Фільм «Донбас» Сергія Лозниці став найкращим на 15-му міжнародному кінофестивалі в іспанській Севільї. Картину українського режисера нагородили гран-прі. Усього змагалися 19 кінострічок. «Донбас» сягає балансу між документальним тоном і вигадкою, а також показує нездоланну трагедію війни і її наслідків. Йдеться на сайті фестивалю. Раніше в Каннах фільм отримав премію за найкращу режисуру й увійшов до лонг-списку Оскара. Усього в цьому списку 87 картин.